Андрія пам'ятаю завжди як доброю, чуйливою людиною. Він ніколи нікому не міг би відмовити в допомозі, тому що, я так думаю, що це його було кредо. Хочу віддати належне і прихиляю свою голову перед Андрієм як героєм, що він прийняв таке важливе рішення і важку мить підтримав країну і став на захист всіх людей. Судячи з того, що я знаю, то прилетіла міна. Той хлопець так і вижив, Андрій, от загинув. Ми з ним разом призивались в нашому військкоматі. Ми сусіди, ми живемо в одному під'їзді. В нього собака була, завжди з ним їздила. Но зараз я користуюсь його машиною, то пес за мною ж до Катіона біжить. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Чуйна людина, веселий, життєрадісний. Дуже шкода, що його з нами немає. Це людина, ми пишалися, що в нас є такий друг. Настільки він такий, знаєте, був балагур, такий добрий. Він казав, ну а хто ви, де він мамі казав, і дочці своїй дружині, а хто вас захистить, як не я.